Обігрівач, холодильник, телевізор, ковдри, ліжка, пральна машина тощо знаходилися раніше тут, у цьому приміщенні, де з 2014 до 2020, коли розпочався карантин, функціонував волонтерський пост. Приїжджаючи на службу або додому, тут зупинялись українські військовослужбовці і могли перепочити. Волонтерка Олена Івашиненко розповідає, на волонтерському посту були речі з інвентарними номерами «Укрзалізниці» та ті, що купувались за гроші волонтерів. Тут стояли кроваті. Тут стояли ліжка, тут було затягнуто все плівкою. На плівці були прикріплені прапори та шеврони. На вокзалі зібралось близько 20 волонтерів, щоб заявити про те, що сталося, до поліції. По-перше, це оскільки його не було на тому місці, де ми його залишили. Це крадіжка, як не крути, хоча воно зараз уже і знайшлося. Це перше. А по-друге, це перевищення повноважень службових осіб державного підприємства «Укрзалізниця». Ірина Абрамова, голова благодійної організації «Волонтерський пост», говорить про те, що приміщення спорожніло, дізнались випадково. Керівництво станції, маючи номери телефонів волонтерів та її особистий номер, не попередили про намір виносити всі речі. Скориставшися карантином, свідомо знищили волонтерський пост і в невідомому напрямку вивезли наше майно. Після звернення Ірини Абрамової на сторінці у соціальній мережі Facebook на місце виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронцям повідомили – речі перенесли до багажного відділення, аби провести дезінфекцію приміщень. Ну, воно знаходиться десь у багажному відділенні, в якому стані нам невідомо, нам його не показують поки що. Допуску в нас до нашого майна на сьогоднішній момент немає. В якому воно стані знаходиться, ми також не знаємо. Начальник залізничної станції Миколаїв Леонід Плячченко сказав волонтерам, що їх майна там немає, розповідає Ірина Абрамова. Нашому волонтеру Олені Вашиненко, коли хотіли забрати одне з ліжок, їй заявили про те, що нашого тут нічого немає і будуть розбиратися взагалі, що тут наш, що тут їхнє після карантину. При тому говорилося, це на досить підвищених тонах і взагалі вашого тут нічого немає, до побачення. Начальник вокзалу Леонід Плячченко на питання, чому майно винесли без попередження, не відповів. Ні чужого, на нашій території. Не чуже. На нашій території – це наша територія. Нам був наказ у минулому році зробити свій волонтерський пост, обладнати його, як годиться. Кімнату відпочинку для пасажирів-військовослужбовців відкрили у так званій депутатській кімнаті. Там є душ, туалет, телевізор та сидіння. Чай та каву – платно, про що свідчить прайс-лист. Нова кімната відпочинку. Подійшов і спросив, от я учасник. Нова кімната відпочинку. Підійшов і запитав: ось я учасник бойових дій, я можу тут кави випити. Вона каже: приходьте зі своїм. У нас є чайник, приходьте зі своїм. Спальних місць немає. Як взагалі цю кімнату відпочинку знайти? Немає оголошень. Вона знаходиться з торця будівлі. От такусінька синя табличка. Начальник залізничної станції Миколаїв показав волонтерам приміщення, де тепер знаходиться їх майно. На питання, чи відновить роботу волонтерський пост, відповів – відкриють, якщо дозволить «Укрзалізниця». Волонтерка Ірина Абрамова написала заяву про те, що сталося, до поліції. Підписали заяву усі присутні волонтери та військові. Майно волонтерів було викрадене або переміщено без попередження. Прошу перевірити зазначений факт, вжити заходів до повернення майна та заходи щодо посадових осіб АТ «Укрзалізниця» щодо перевищення повноважень, оскільки майно викрадене під час карантину. Прошу внести заяву до ЄРДР. Заяву Ірина Абрамова передала присутньому співробітнику Інгульського відділу поліції. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.